Євросоюз взявся за реформу шенгенської зони. У Брюсселі хочуть з одного боку уникнути ситуації, коли країни-члени закривають свої кордони самовільно, а з іншого обіцяють пильнувати, хто і на яких умовах потрапляє до шенгенської зони. Як саме планують це реалізувати, розкаже Олена Абрамович. Шенгенська зона запрацює по-новому, пообіцяли в Єврокомісії. Там розробили новий кодекс. Він має надійніше захистити кордони Євросоюзу та допомогти уникнути ситуації, коли країни-члени одна за одною хаотично і самовільно закривають внутрішні межі, як під час коронавірусу. Новий шенгенський кодекс допоможе впоратися із ситуацією, коли держава стоїть перед великою загрозою і потребує внутрішніх перевірок кордонів. Та нещодавно ми опинилися у ситуації з пандемією, коли небезпека загрожувала всім одночасно і діяли по-своєму, що створило чимало проблем. Перевірки на кордонах новий кодекс не заборонятиме, проте нова система контролю тих, хто потрапляє до Шенгену, має викликати більше довіри у країн-членів, щоб ті не квапились закриватись. Наприклад, до 2023 року інформаційні бази прикордонників усіх країн мають бути об'єднані. Налагодять обмін даними про ДНК, відбитки пальців і транспортні засоби. І навіть про реєстрацію на авіарейси усередині Шенгену. Невдовзі ми матимемо найскладнішу систему контролю кордонів у світі. У нас є система в'їзду-виїзду, створена електронна база реєстрації перед в'їздом ETIAS. Тобто практично всі наші прикордонники матимуть доступ до цих даних лише через один додаток. Робити нові паспорти і намагатися потрапити до Шенгену через іншу країну в разі порушень уже не вдасться, пообіцяли Єврокомісії. Посилять і контроль на морських шляхах за допомогою постійного корпусу Європейської прикордонної та берегової охорони. Ми постали перед викликами, і вони виникатимуть завжди. Якісь ми можемо передбачити, якісь ні. Тероризм не закінчиться, можливо, будуть і нові пандемії. І нам потрібно підготувати всю шенгенську зону, як долати ці виклики. А ще до шенгенської зони планують нарешті додати ті країни ЄС, які туди досі не входять – Хорватію, Болгарію та Румунію. За оцінками Єврокомісії, ці держави технічно вже готові до приєднання. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».